На площі Свободи у мікрорайоні виставка 30 років живуть авангардні скульптури подільського митця Миколи Мазура. Хмельничанка Юлія, яка щодня тут гуляє з сином, зауважила, що тиждень тому вони зникли. Ми ними граємося, там часто гуляємо, лазимо під ним. У мерії запевняють, хвилюватися не варто, адже фігури демонтували, щоб відреставрувати. Дуже оригінальний спадок, який залишив для нас великий митець. Але, оскільки то метал, він зазнає руйнування корозії, адже стоїть на відкритому повітрі, і відтак, не ремонтуючи їх, з часом їх можна втратити. Ми вже відремонтували фігури в Чекмана, відремонтували фігури в парку Шевченка. По суті, останньою локацією є площа Свободи. Наразі фігуру повністю очищують від фарби. За допомогою піскоструминної обробки знімають і ржу. Ми з цими роботами, по-перше, вже зустрічалися, і в нас є певні умови, які ми можемо виконати у нас на підприємстві. По часу приблизно вся робота займе десь до місяця. Спочатку проводяться піскоструменеві роботи, зварювальні роботи, і потім в кінці вже розфарбувальні роботи. Кольори змінювати не будуть, фарбуватимуть фігури відповідно до оригіналу. Відновлену скульптуру планують повернути у звичне місце до кінця червня. Окрім Віслюка з Півнем, відремонтують і скульптуру Сад. Її реставрувати буде важче, зазначає підрядник, оскільки складається з великої кількості дрібних елементів. Взятися за неї планують через 2 тижні. З міського бюджету на оновлення фігур витратять 196 тисяч гривень. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.